Веселі ігри, активні змагання та море позитивних дитячих емоцій. Подарувати свято діткам вирішили у одному з житлових комплексів нашого міста. Деякі діти можуть заплакати від щастя, деякі просто можуть обійняти тебе і просто не відпустити. А після активних розваг – трішки релаксу за малюванням. Маленькі переселенці разом з вінничанами готують плакати для наших захисників. Ми малюємо тут калину. Може, ще намалюємо герб. Чисте, мирне небо, сім'я та друзі поряд. Свої найщиріші бажання малюють на папері. І просять їх здійснити не кіношних, а реальних сучасних супергероїв у одностроях Збройних сил. Щоб вони знали вороги з нашої землі. Щоб в нашій Україні було мирно і не було Росії. Такі свята для дітей роблять вже третій тиждень. Відволікаються від щоденних переживань за рідну домівку переселенці, які живуть поряд. Від початку війни їх безкоштовно селять у вільні квартири чи офісні приміщення ЖК. Підключили волонтерів, вони нам знайшли матраси, постільну білизну, речі для дітей, також продукти харчування. Чоловік 600-700 точно пройшли через нас. Якби деякі залишались на постійній основі, деякі просто переночували день-два і поїхали на Західну Україну або за кордон. Пані Ірина з родиною приїхала до Вінниці з Донеччини. Згадує, коли тікали від обстрілів у рідному місті, змогли забрати лише найнеобхідніше. Паспорта, документи дітей. Все. І все. Ну, що там, сумочка, хапка дітям, переобувка, переодежка, там трусики, колготочки, кофточки. І ніколи не могли подумати, що за сотні кілометрів від домівки раніше незнайомі люди приймуть як рідних та допоможуть облаштуватися. Однокомнатна квартирочка, ну все, і душ, і ванночка, і кухонька, і питання. Ну, звісно, домой дуже хочеться. Условия всі шикарні, навіть об этом не мечтали. А що там нам треба? Лише би водичка тепла, да подушечка, і мир над головою. Тут переселенцям запропонували не лише місця для життя. Деяких навіть влаштували на роботу. Хтось, в мене вже працює, люди і касиром да, взяли в магазин. Прибиральниці трошки взяли, хтось зараз стоїть якби, в черзі на будівельні роботи. Це наш обов'язок. Під час війни, я думаю, що кожен мужик, да, кожна сім'я має допомогти біженцям, має допомогти переселенцям, чим зможе. Такі добрі справи українців показують, ми як ніколи згуртовані і наближаємо перемогу разом.